До дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 27-ї річниці виведення радянських військ з Республіки Афганістан 15 лютого біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам відбувся мітинг «Реквієм». Цього похмурого дня, аби в глибокій шанобі схилити голови перед подвигом героїв зі Слов'янська та району, зібралися представники місцевої влади, ветерани афганської війни, члени громадських організацій, студенти та пересічні мешканці, яких торкнулось відлуння воєнних подій. Ми захоплюємося кращими людськими якостями тих, хто пройшов крізь Афганістан, Ірак, колишню Югославію, Ліван, інші держави світу з миротворчою місією, не посоромивши своєї честі та гідності. Саме 15 лютого 1989 року було закінчено неоголошену війну, яка тривала майже 10 років. І яку український народ засудив як несправедливу й жорстоку. 15 лютого 1989 року остання колона з радянськими військовослужбовцями перетнула афганський кордон. Проте повернутися в рідні домівки судилося не всім дужим та сміливим героям. Тож хвилиною мовчання в рамках заходу вшанували пам'ять 22 слов'янців, які поклали своє життя, виконуючи інтернаціональний обов'язок. Багато років пройшло після того, як ви повернулися з Афганістану. Низкий вам поклон і вічна світла пам'ять тим, чиї імена увіковічені на цих плитах. Це найсвітлая дата в нашій історії. Ми завжди будемо віддавати дань пам'яті і уваження тим ребятам, хто чесно виконував свій інтернаціональний долг. Ми віддаємо дань уваження всім учасникам воєнних подій, і павшим, і живим. Низкий поклон тим батькам, у кого війна відбрала близьких їм людей. Самый первый в нашем городе погиб мой лучший друг, Вовчик Харламов, с которым мы сидели за одной партой в 15-м училище, росли на одном поселке. И дальше 21 человек, молодых парней, не вернулись домой. Хочется почтить их память светлым словом. Это были настоящие парни, которые принимали торжественную присягу и были горды тем, что они уходили служить даже в Афганистан. Они не умрут. Они всегда рядом с нами. А те, которые остались живы в этой кровавой мясорубке, вот они в строю. Наши выпускники. Они остаются с нами. Они воспитывают это молодое поколение. Они учат их правде и совести, чести и достоинству. Не плачьте, матери и вдовы. Мы на граните, как в строю, и в смертный бой идти готовы за честь и родину свою. Вечная память и вечная слава ушедшим героям, здоровья и гражданского мужества героям живым. Символічною та щемливою стала церемонія покладання живих квітів до підніжжя пам'ятника воїнам-афганцям на знак скорботи та жалоби за загиблими. П'ятнадцятилютого для героїв, що пройшли афганське пекло, ще один привід зустрітися із соратниками, пригадати важливі для кожного з них моменти, обговорити нагальні питання. Не дивлячись на життєві негаразди і проблеми зі здоров'ям, оптимізм не полишає слов'янців, що свій час, ризикуючи життям, сприяли встановленню миру під час воєнних конфліктів. Общаємося, зустрічаємося, допомагаємо. Кому-то треба в госпіталь поїхати, підлічитися, кому-то в лікарню положити. Вот это мы сейчас этим занимаемся. У нас инициативная группа, у нас после смерти нашего председателя, так общество развалилось, и вот сейчас мы пытаемся его собрать, восстановить, и чтобы было у нас в городе Славянске свое ветеранское движение. Были на приеме у нашего мэра, он нас полностью поддерживает, нашу инициативу восстановить общество, обещает поддержку в оформлении юридической стороны документов, все. Так что мы пока, слава Богу, не обижены руководством. Тим не менш, в серці кожного ветерана афганської війни кровоточить рана кожного разу, коли ці сильним духом чоловіки згадують своїх загиблих товаришів. Сльози наворачуються на глаза. Ну, говорят, это психика у нас подорвана. Ну, я так не считаю. Просто возвращаясь в те годы, возвращаясь на ту землю, все это переживаешь. И помнишь лица своих товарищей погибших. Я троих вот лично выносил. Одного с Горловки, двое с Смоленских.
Сейчас у нас одно пожелание. Мирного неба над головой. Всем крепкого здоровья, терпения. Все равно рано или поздно это все у нас закончится. И начнется у нас прекрасная жизнь. Будем жить на своей земле и растить детей и внуков.